Реєструй або плати нові штрафи для євробляхарів набули чинності. Джонсон і Меркель вказали на відсутність передумов для повернення РФ до G8. І ні, фейс-контролі у Європі планують обмежити автоматичне розпізнавання облич. Важливі теми та події четверга оглядаємо на Інтері в ефірі новини у студії Олексій Фадєєв. Як завжди, вітаю. Нову добу на Донбасі російські окупаційні війська почали з чергових провокацій на всіх напрямках. На приморській ділянці фронту під ворожим вогнем сьогодні опинилися українські опорники біля Водяного, Новотроїцького та Богданівки. На Луганщині противник зранку обстріляв захисників Новолуганського та Зайцевого. В українському війську без втрат. Ситуація повністю під контролем армійців. Огляд ситуації на фронті від Ігоря Левенка. 82-й, 120. Це коли було? Позавчора от, вночі. Отже, просто перестати стріляти не вдається. Околиці окупованої Горлівки – передові позиції українського війська. Армійці кажуть, майже щоночі окупанти брутально порушують режим тиші. Б'ють прицільно, серед наших бійців є поранені. Постійно прострілюється, але ось цієї ночі було тихо. А минулі дві ночі з вечора починають стріляти і так годинку ведеться такий стрілецький бій. З кулеметів стріляють. І ось минулого вечора у нас ранило одного бійця на позиціях. Поранення були осколкові. Бійці говорять, доводиться відповідати, адже тільки тоді окупанти на певний час вгамовуються. Поки наша територія не буде очищена, о мірі не буде ніякої речі. Любую секунду може все активуватися, тобто кожна минута може превратитися в ад. Солдати розповідають, і дня не минає, аби супротивник не використав бодай одного дрона-розвідника. Роздивляються українські позиції, а свої ретельно укріплюють. Багато укріплюються, нові позиції відкривають, нові бойові позиції. Просто, так. Вони розширюються. Ближче, може, навіть підбираються? Ближче, не знаю, так як говорили нам, то, в принципі, вони розширюються. І видно навіть по купонірах їхніх, що вони далі продовжують. А ви ж їх не чіпаєте, відповідно ж, бо не можна, так? Тримаємо оборону тільки, то все. Втім, хочеш миру – готуйся до війни. Наші військові працюють за цим принципом. Знімати позиції не дозволяють, бо теж облаштовують нові укріплення. Запевняють, стомлених серед бійців немає. На відміну від багатьох громадян у мирній Україні, котрі втомилися від війни, на якій не були жодного дня. Солдат на то не йде сюди, щоб захищати. І ніхто від цього не устав. Тому що завжди спокон віков. Мужчина б становився солдатом і захищав би, скільки б там не було. З Донецької області Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». В Україні сьогодні день ушанування пам'яті правоохоронців, які загинули на бойовому посту. Від початку війни на сході країни поняття «бойовий пост» зазнало істотних змін. Лише цього року пам'ятну дошку на меморіалі загиблим працівникам органів внутрішніх справ поповнили 13 прізвищ. Тему продовжить Ірина Баглай. Вони не стримують сліз. Маленькій Ніколь ще не виповнилось і 2 років, коли її батько, заступник командира роти патрульної поліції Дмитро Кирієнко, загинув у мирній Україні під час стрілянини біля Харківської міськради. Діма виїхав зі своїми хлопцями і хотів уговорити його, щоб він здався. Він почав в нього стріляти. 3 пулі, і дитина не стало. За першою освітою рятувальник, за другою – геолог. Дмитро, пригадує його мати, у 2015 році вирішив піти до Нацполіції. Попри умовляння та застороги, що це небезпечно. Повірив у реформу, каже Неля Сергіївна. Сказав, що я хочу, щоб очистити від корупції нашу країну. Ні, серйозно, на повному серйозні. Да. Від початку війни на сході України поняття «бойовий пост» для правоохоронців змінилося і зросла кількість загиблих силовиків. Більш як за півроку на дошках меморіалу увічнення пам'яті загиблим правоохоронцям викарбовано 13 нових прізвищ. Одна з останніх втрат – під окупованою Горлівкою боєць полку «Азов» Роман Романенко. За роки незалежності нашої держави під час виконання службових обов'язків загинув 1671 правоохоронець. З початку проведення антитерористичної операції на сході України – 455. Вічна пам'ять та слава правоохоронцям, які в критичний момент життя
ні злякалися, ні схибили, ні зрадили присяги. Пропоную від сьогодні започаткувати традицію. Щороку, 22 серпня, запалювати свічку пам'яті. Із таким закликом до присутніх на вшануванні пам'яті загиблих звернувся син полеглого у 2014 році бійця батальйону спецпризначення «Донбас» Василя Єфіменка Олександр. Його батько змінив кар'єру в столичній IT-компанії на окопи. Все почалось, він тільки одразу пішов. Він нікому не казав, він в тайні поїхав, тільки мені сказав і все. У липні 2014-го на підступах до Горлівки Василь потрапив у ворожу засідку. Через численні поранення лікарям не вдалося врятувати його життя. До дня його смерті я з ним розмовляв по телефону. Він сказав, що буде добре, коли приїдемо, то підемо кудись прогуляємось. Олександр вирішив на честь батька продовжити його справу. Нині він курсант Академії Нацполіції, мріє про миротворчу місію, де б зміг набути досвіду. Є і більш амбітна мета. Моя мета – стати політичним діячем та піти президентом України. Ірина Баглай, Олексій Шматов. Новини. Телеканал «Інтер». Нові штрафи для євробляхарів набули чинності. Сьогодні завершився пільговий період, коли власники автівок з закордонною реєстрацією могли офіційно оформити їх та уникнути покарання. Тепер за проїзд українськими дорогами на євробляхах каратимуть. Ті, хто запізнився з реєстрацією на 30 діб, сплатять по 85 тисяч гривень. Понад місяць зволікання коштуватиме 170 тисяч або ж призведе до конфіскації автівки. І від сьогодні поза законом весь незареєстрований бляхопарк. Це щонайменше мільйон автівок, як власних, так і для комерційного використання. Українське посольство у Сполучених Штатах заявило про занепокоєння. На своїй сторінці у Фейсбуку амбасада розмістила реакцію на заяви Дональда Трампа щодо ймовірного повернення Росії до клубу провідних країн так званої «Великої сімки». У тексті вказано, що дипломати стурбовані навіть самим фактом появи таких припущень, адже із тодішньої G8 Москву виключили через анексію Криму та воєнну агресію на сході України. Наразі Кремль і далі діє всупереч міжнародному праву, тож членів сімки закликали не відступатися від принципової позиції. Відтоді, як РФ виключили з групи через анексію Криму та війну на Донбасі, нічого не змінилося. Про це на своїй Фейсбук-сторінці написав президент України Володимир Зеленський. За його словами, Росія знову зможе зайняти своє місце у порядку денному високої дипломатії лише тоді, коли поверне окупований Крим, припинить бойові дії на Донбасі та звільнить понад 100 політичних в'язнів та українських моряків. Також Зеленський подякував країнам, що послідовно підтримують Україну у відстоюванні територіальної цілісності та суверенітету. Перша закордонна поїздка нового британського прем'єра. Борис Джонсон відвідав Німеччину та Францію. Вибір країн не випадковий. Це дві найвпливовіші держави ЄС. Чи обговорювали лідери українське питання і які перспективи Брекзиту, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Обіду в Єлисейському палаці із президентом Франції. Борис Джонсон уперше у Європі у ролі прем'єр-міністра Британії. Головна його мета – переконати європейських лідерів переглянути угоду з Брекзиту і піти на значні поступки. Прем'єра чекав доволі теплий прийом і багато гарних слів про тісні стосунки Британії і Франції. Утім, щодо Брекзиту, Еммануель Макрон непохитний. Я хочу бути дуже чітким, ми не будемо переглядати чинну угоду з Брекзиту. Зовсім ні. Якщо є певні речі у рамках домовленостей, які можна підкоригувати, і вони не суперечитимуть нашим цілям, ми спробуємо їх виявити у наступні місяці. Ці слова трохи збили запал британського прем'єра. До Парижа Джонсон приїхав натхнений успішними перемовинами у Берліні. Ангела Меркель влаштувала йому розкішний прийом з червоною доріжкою та усіма почестями. Ультиматумів щодо Брекзиту канцлерка Меркель Джонсону не ставила, тож він сподівається, що ЄС буде більш поступливим. Не обійшли увагою лідери і ще одне важливе міжнародне питання – можливе повернення Росії до Великої Сімки.
Зараз помітне деяке зрушення стосовно імплементації Мінських угод. І якби ми дійсно досягли у цьому прогресу, ситуація склалася б інакше. Але з огляду на нинішній стан справ, немає підстав говорити, що аргументи щодо 2014 року більше не актуальні. У Лондона тим часом ще більше причин ігнорувати Москву. Борис Джонсон поміж візитами до Берліна та Парижа навіть встиг поговорити із українським президентом на цю тему. Запевнив, позиція Лондона залишається незмінною. Зважаючи на події у Солсбері, на використання хімічної зброї на британській землі, на війну в Україні, на російські провокації в багатьох інших місцях, мушу зазначити, я абсолютно згоден з канцлеркою Меркель у тому, що немає підстав повертати Росію до G7. Пропозиція щодо повернення Росії до групи країн з найбільш розвиненими економіками пролунала від Дональда Трампа. Американський телеканал CNN повідомив, що президенти США і Франції у телефонній розмові домовилися, що Росія має стати учасницею саміту країн G7 наступного року. Втім, публічна позиція Еммануеля Макрона зовсім інша. Він вважає, що такий крок буде проявом слабкості G7 та стратегічною помилкою. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Росія нарощує свій ядерний арсенал, аби протидіяти Сполученим Штатам. Про це заявив новий міністр оборони США Марк Еспер в інтерв'ю телеканалу Fox News. Так, очільник Пентагону прокоментував нещодавні недолугі випробування на військовому полігоні під Архангельськом, де під час тестувань вибухнула ракета. Також Еспер припустив, РФ має ядерні боєголовки, які готова спрямувати у бік Європи. Однак головною загрозою очільник Пентагону Москву не вважає. Небезпечнішим для США суперником Еспер назвав Китай. Китай є пріоритетом для нашого міністерства. Ми вважаємо його головним конкурентом. У перспективі Пекін ставить перед нами серйозніші виклики, ніж Росія. Він має економічну могутність, політичну вагу та великі амбіції. Китайці десятиліттями вивчали нас і наше озброєння. Ну, а тим часом у КНР зняли свою військову міць на відео. Масштабні навчання у Тибеті неподалік кордону з Індією провела Народно-визвольна армія Китаю, яке продемонструвало озброєння нового покоління, тестували сучасні танки, бойові машини, артилерійські установки і системи залпового вогню. Із повітря бронетехніку підтримували дрони «Камікадзе». Вони роєм атакували різні об'єкти, ну а мішенями слугували застарілі танки 50-х років. Зовсім не жарт. Відносини між Сполученими Штатами і Данією різко зіпсувалися. Дональд Трамп образився і останньої миті скасував свій візит. Все через пропозицію купити Гренландію, яку, як виявилося, колишній магнат із нерухомості цілком серйозно хотів придбати. Про конфлікт та його наслідки із Вашингтона розкаже Дмитро Анопченко. Коли газети вперше написали, мовляв, Дональд Трамп хоче купити Гренландію. Багато хто тут у Вашингтоні подумав, що це невдалий жарт. Мовляв, дуже скоро в президентському твіттері буде спростування. Трамп напише, це фейк-ньюс. Преса знову все переплутала. Втім, реальність виявилася куди більш вражаючою, ніж всі фантазії журналістів. Виявилося, територію, що належить Данії, президент і справді хоче купити. Не для себе, для Америки. Відома і ціна – 600 мільйонів доларів на рік. Безстроково, тобто передбачалося, що цей контракт навічно. І байдуже, що зараз йдеться про територію в 2 мільйони квадратних кілометрів. Як-не-як найбільший острів на планеті. Трамп тут діяв як бізнесмен, який за своє життя купив багато земельних ділянок. І дуже образився, коли данці сказали «ні». Заява прем'єр-міністра Данії, мовляв, це абсурдна ідея, була злісною і недоречною. Їм потрібно було просто сказати, не хочемо цього робити, або не хочемо це обговорювати. Але не можна говорити, що це абсурдна ідея, тому що вона розмовляє не зі мною, а зі Сполученими Штатами Америки, а із США не можна так розмовляти. У підсумку, Трамп свій візит до Данії скасував. І з прем'єр-міністром, яка йому начебто нагрубила, взагалі знатися більше не хоче. Особливо після того, як чиновниця не погодилася, що їй слід було вибирати слова. Я не збираюся вступати в словесну війну, навіть з президентом США. Гренландія не продається, і я повністю це підтримую. Цікаво, що угода, яка обернулася повним провалом з точки зору політики, як бізнес-проект, виглядала в цілому непогано.
Справа в тому, що Гренландія – територія дотаційна. Данія щороку витрачає на її утримання до 4 мільярдів крон. Тобто гроші, які пропонують американці, з надлишком перекрили би всі ці витрати. Більше того, у Вашингтоні готові були заплатити авансом за багато років вперед. Втім, в команді Трампа не подумали, що сама ідея продажу територій дуже образить данців. І тепер відносини між країнами не просто прохолодні, в них виник лід, такий, як в Гренландії, що і стала каменем спотикання. А Дональду Трампу довелося заспокоювати націю, запевнивши, цим його плани обмежуються, і ніяких інших територій він поки купувати не планує. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». І далі знову в Україну. Черговий судовий розгляд у справі щодо вбивства Катерини Гандзюк мав відбутися сьогодні в Одесі. Тепер йдеться про участь у злочині Ігоря Павловського. Активісти називають його одним із організаторів убивства. Проте засідання не відбулося. Чому? Дізнаємося далі. Ігор Павловський. На Херсонщині він працював помічником нардепа Миколи Паламарчука та, за інформацією активістів, був посередником між виконавцями і замовниками нападу на Катерину Гандзюк. Рік тому злочинці облили активістку сірчаною кислотою. За кілька місяців внаслідок опіків вона померла. Спершу Павловському інкримінували співучасть в організації вбивства Катерини, та згодом прокуратура змінила статтю на м'якшу – приховування тяжкого злочину. Вона передбачає покарання від 3 місяців до 3 років позбавлення волі. У Генпрокуратурі пояснили це, зокрема, тим, що уклали з підсудним угоду. Павловський співпрацював зі слідством, дав визнавальні і викривальні показання. Визнавальні стосовно себе і викривальні стосовно інших учасників зазначеного злочину. Утім, батько Катерини та його адвокат нарікають. Прокуратура не узгодила з ними зміст цієї домовленості, хоча, мовляв, мала це зробити. Більш того, батька загиблої досі не визнано потерпілим у справі, хоча таку заяву він подавав. Це порушення наших прав. Просимо ознайомити нас з матеріалами справи і не затверджувати без цього угоду і без нашої згоди. Текст угоди сьогодні так і не оприлюднили. Засідання не відбулося. Уже вдруге не з'явився обвинувачений. Суддя переніс розгляд справи на 3 жовтня. Батько Катерини Гандзюк вважає, про це затягують навмисно. Це йде до того часу, поки, грубо кажучи, це всім не надоїсть. Перестають приходити журналісти, перестають приходити активісти. І в кінці кінців відбувається таке таємне засідання, де все вирішується. І, безумовно, це йде з мовчазної згоди прокуратури. Друзі Катерини вважають замовниками нападу на неї колишніх і теперішніх керівників Херсонщини. Активістка, мовляв, заважала їм, викривала посадовців у розкраданні місцевих лісів. Підозру наразі оголосили голові облради Владиславу Мангеру. Ще одного підозрюваного Олексія Левіна подали в міжнародний розшук. 5 виконавців нападу ще у червні отримали судові вироки, також після угоди зі слідством. Їх відправили за грати на різні терміни – від 3 до 6,5 років. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. 2 людей серед білого дня сьогодні розстріляли у Кропивницькому. Стрілянина сталася біля місцевого СІЗО. Один із чоловіків загинув на місці, інший з кульовими пораненнями доправлений до лікарні. Наразі відомо небагато. Все сталося у невеличкому літньому кафе неподалік входу до СІЗО. Нападники під'їхали на автівці з тонованими вікнами, стріляли, ймовірно, з автомата. Особу загиблого у поліції вже назвали. Це колишній керівник слідчого управління, а з 2011 року відомий в місті адвокат Олександр Іванов. В області оголошено план «Сирена». Машина із нападниками може рухатися трасою на Кривий Ріг. На місці злочину працюють експерти. Спекотне літо археологів на Кіровоградщині. Цього рекордно гарячого літа науковці збирають справжній врожай артефактів. Розкопки проводять одразу у кількох місцях. Знахідки вражають. Деяким не менше, як 2,5 тисячі років. І що саме знайшли українські дослідники старовини, розкажуть мої колеги. Мельгунівський курган, або як його ще називають, лита могила, розташований неподалік села Топило, що на Кіровоградщині. Цьогоріч науковці з Інституту археології тут розгорнули масштабні розкопки. Вже дісталися до 6-метрової глибини, знайшли поховання 4-го сторіччя до нашої ери. В одному куті ми бачимо нішу, яка, напевно, була використана
для зберігання господарських речей, які були потрібні померлому у потойбічному світі. А от у північній стінці ми бачимо грабіжницький хід. Була камера пограбована ще в 19 столітті, то про це свідчать знахідки гончарного посуду цього часу. Курган досліджували вже 4 рази. Більшість знахідок тепер серед експонатів відомих музеїв світу. Проте лита могила знову вражає археологів. Вже знайшли елементи зброї, меблів, посуд і навіть унікальну прикрасу зі сплаву золота і срібла. Ну, оскільки йому 27 століть, то воно так давно лежало вже і ніхто його не чіпав, що срібло вигнило на поверхню і, власне, реставратори, ось жовте проглядується. Геометричний орнамент – це ще час до появи таких ось зображень там тварин або рослинного орнаменту, який пізніше там потім в Європі, в Латині вже розвивається. Після розкопок обласні чиновники вирішили тут зробити меморіальний комплекс. Встановлять на кургані кам'яну бабу, яку тут же знайшли. А ось на цей курган натрапили шляховики під час ремонту траси Н-14 біля села Златопілля. Серед знайденого 7 скелетів індоєвропейців, кам'яні баби та глиняний посуд. Археологи кажуть, вік знахідок може сягати 4000 років. Курган як колективний такий могильник, він функціонував близько 1000 років. Ну, а потім змінилась культура, змінилась людність, змінився обряд поховання, тобто вже ховали так, як ми звикли, то якби... Курган вже набув рис об'єкта культурної спадщини. Усі знайдені тут артефакти спочатку ретельно дослідять, а потім передадуть в обласний краєзнавчий музей. Проте на місці другого кургану все одно покладуть асфальт. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. На Еверест без одноразового пластику таке обмеження Непал запровадить для охочих підкорити найвищу вершину планети задля збереження її чистоти. Правило набуде чинності 2020 року і діятиме для пластикових виробів завтовшки менш ніж як 30 мікронів. Такі предмети заборонять до використання і продажу у муніципалітеті поруч із горою. Нагадаю, під час генерального прибирання схилів Евересту цієї весни зібрали 11 тонн сміття. Ні фейс-контролю. Європа хоче обмежити використання технології з розпізнавання облич. А вони зараз буквально скрізь – у громадських місцях, державних установах, школах та просто на вулицях. Чому ж старий світ опирається технології, розкаже Олена Зоріна. Великий брат завжди стежить за тобою. До цього європейці вже звикли. Камери на вулицях буквально всюди. На перехрестях, у торгівельних центрах чи в офісах. А от щоб ще обличчя ідентифікували, ото вже зайве. Єврокомісія вирішила врегулювати це питання, бо загальних правил, як з'ясувалося, просто не існує. Тут розробляють вимоги до використання технологій з розпізнавання обличчя і отриманих даних. Про існування цього документа, який Брюссель поки що тримає у таємниці, пише видання Financial Times. Раніше про етичні аспекти використання штучного інтелекту говорила і новообрана глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Хто, коли і для чого бере ваші дані, громадяни мають знати. Це основна мета законодавчих пропозицій. Адже технології розпізнавання обличчя дозволяють не лише відстежити місце перебування людини, а й вести за нею регулярне спостереження. А це вже приватне життя порушує. Про цю історію у Брюсселі активно заговорили після нещодавнього скандалу на одному з лондонських вокзалів King Cross, де використовували живу систему сканування обличчя. І такі випадки трапляються дедалі частіше. От, приміром, у Швеції. В одній зі шкіл так відстежували відвідуваність учнів. Збір таких біометричних даних у Європі, звісно, заборонений. Однак ще жодну компанію, заклад чи установу за це не оштрафували. Звісно, технологія активно використовують як приватні компанії, так і органи безпеки чи правоохоронці. Та у разі законодавчого врегулювання з новими вимогами їм теж доведеться рахуватися. Олена Зоріна, Євгеній Камінський, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Німецькі науковці розробили аналіз крові, який здатний визначити, чи помре людина в наступні 10 років.
Досі наукові можливості дозволяли зробити такий прогноз лише на рік. Німецьке дослідження тривало 16 років, у ньому взяли участь 44 тисячі піддослідних віком від 18 до 109. За підсумками визначили 14 біомаркерів у крові, які найбільше впливають на шанси довгого і щасливого, напевно, життя. Серед них індикатори стану імунітету, рівня глюкози та наявності запалень. Отримані висновки планують підтвердити у подальших дослідженнях. У майбутньому впровадження такого аналізу крові, зокрема, допоможе контролювати лікування пацієнта. Квентін Тарантіно вперше стане батьком. Про це 56-річний голівудський режисер та його 35-річна дружина Даніела повідомили виданню People. Квентін і Даніела познайомилися 2009-го під час промо-туру фільму «Безславні виродки», але побралися лише торік. До цього Тарантіно твердив, що робота забирає весь його час. А от нещодавно, під час промо-туру свого 9-го фільму «Одного разу в Голлівуді», режисер заявив, хоче зупинитися на 10 стрічках, а після зосередиться на родині. І це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й мої колеги представлять вашій увазі випуск подробиць. Не пропустіть його, а ми з вами побачимося вже завтра. На все добре.